Алло. А ви на зупинці стоїте? Так. Да. Ага. Іди сюди! Давайте, давай підходи вже. Привіт. Привіт. Це ти, да? Шкода Фабія. Да. Чуєш, тисяч у тебе є розміняти? Я думаю, що буде. Коротше, розміняй мені тисячку. Держи. Та не фальшива, блядь, що ти? Я її сьогодні, блядь, бетон заливав, заробив, блядь. А як розміняти? Коротше, дивися, розміняй мені тако 500. 500 я забираю. Тобі за дорогу сіті. До водоканалу, щоб було стояти. Щас. 73. 70, це 100. Считай 100. І, блядь, 300, це буде 400. 900 я дав вже. Ні, старий, розміняй мені ще по 100. Дальше, коротше, 3 по 100. Ти мені 700 дав, дальше 3 по 100. Це буде 900. Ну, а ти ж кажеш 100 мені, чи що? А, 100, то ти вже відрахував? А, ну то все, тоді без питань. Тоді ти відрахував за дорогу, да? Так. Все, чекай, зараз я ту пизду приведу, завези її, коротше, нам така. Хорошо. Секунду, пожди. Я вже думав, це якийсь шахер-махер, блядь. Типа ти мені давай 200, короче, запудрити мозги в кінці дня таксісту, це всяке може бути, бляха. В ітогі не вдалося, пішов собі в двори. Ну, знаєте, типа. Ні, ну 100 гривень ж мені оставив. Можна їхати, в принципі. Короче, пацики. Оце ж я виїхав. Коли це я виїхав? Зараз пів десятого, а я виїхав пів восьмого. Пів восьмого, так. Да. Пів дев'ятого, пів десятого. За 2 часа. За 2 часа я заробив. У мене тут на калькуляторі є, щоб це все не пересчитувати. І зараз це він мені дає сотку. Получається 602 гривні грязних. Якщо ми зараз поїдемо, то буде 602 гривні за 2 години. Якщо від, ну, типа, не віднімати оці всі комісії, там, не віднімати оці всі кілометражі, які я приїхав, ну все одно все одинакове. Тобто 40% це витрати, а 60% мені в карман. Тобто, якщо від 600 відняти 40%, це буде 361 гривня чисто. Рондо, сідай ззаду, на. Та хуя мені ззаду, якщо я спереду? Сідай ззаду. Сідай, не дихай на чоловіка перегаром, на. Та чоловіку, на. І будь нормально, на. До кінця. Все, дружище, щиро вдячний, айда. Да, до побачення. Не ви. Що? Я говорю, долбайок, не ви. А що, він чи що? Ебанат какой-то, вообще, блядь, первый раз в жизни. Вот цього? Да. Та як там? А? Ти що він від вас хотів? Да я ебу, что он хотел. Сколько времени? Скажи. Пів десятого. Так, пів десятого. Заблочите меня. Наш водка-канал. Я там куплю себе пачку сигарет. Как раскарабкаться не могу. Могу. Спасибо большое. Ласка. Thank you.
сподобався мені от зараз. Це то понятно. З АЗС Shell, Житомирське шосе, на АЗС Shell, Житомирське шосе, з мобільного цього додатку викликали, що вони мають на увазі, то Бог його знає. Пробую набрати їх. Абонент зайнятий. Що робити? Без поняття. Доїдемо? Не знаю, може їм треба там щось... Щось треба друге, типу. Чи підкурити, чи там ще щось, не знаю. Ну явно, що я в город обратно не поїду, поняли? Якщо я приїду і там буде якийсь двіж бадряк, типа а-ля бухі люди і не знають, щось там поошибалися, як визвати, бо 55 гривень там стоїть ціна. А що за двіж, то Бог його знає. Зараз заїдемо на Shell, там же ж, в принципі, нам по дорозі. Вже виключимо фільтр на уклоні. Закриємо пошук Bolt. І включимося вже, коли під'їду туди. Алло. Алло. А, добрий вечір. А що це у вас за замовлення таке з одної точки в другу 0 метрів? З одної другу? А це я не знаю, що треба... Ми ось що на вулиці Київській, ось на водоканалі під магазином. Ми вроді заказували. Нам поняли, ось що з магазином, з водоканалу, ось що треба туди, до того моста. Ну так ви визвали, блін, цей. З моста. То ви визвали з моста до моста, виходить. Ой, блядь, це проїбався, вибачаюся. То що робимо? То що, якщо ви хочете їдьте, тільки поняв, якщо вам можна буде на карточку переказати, бо воно 60 гривень, я бачу, там якраз 59 тільки вибивало, чи стільки. Я тільки що, бля, буквально виїхав з водоканала і це що цей ж вас заказ. Що, візьмете, може, якщо, бля, 60 гривень на кармані треба добратися якось. А що ми на водоканалі, як вам об'яснити, біля магазинів цих, бля, Єва туди-сюди. Що пивний, все, щіл, тіми якісь. Та давайте цей, на зупинку тоді підходьте. Що, на зупинці ось? Ждемо. Хорошо, зараз буду. Бля, ну виручим вже хлопців, я хз, блядь. Зараз дзвонити диспетчерам, відміняти, типа, цей заказ. Можна їх завести? Ні, лучше так не робити. А цей заказ відмінити, типа, через диспетчера. Типа, подати на компенсацію, поняли? Компенсують мені 30 гривень. А цей? А їх, типа, за 60 завести. Ну, вони там щось про карточку говорили. Не знаю, навіть. Якщо... Ну, наприклад, вернутися мені туди... Ну, коротше, в будь-якому випадку мені, типа, ну, лучше так, тому що... Я їду додому, типа, це все в сторону дома, і що я зараз? Або я поїду пустим відміню, або я... Або я, коротше, їх завезу там і якихось, може, 100 гривень зароблю. Хз. Ну, цю подачу, наприклад, я можу компенсувати їм за 30, і 60 не є. Ну, типа, блін, 100 гривень хай дають. Ну, у них нема, у них тільки 60. І я, типа, согласився їх за 60 вести, ну, хз, даже. Попробуємо щось на карточку там, що вони там скажуть. Якщо легко їм буде на карту скинути, то хай скидають ще 30-тик. Добре, їдемо поки що. Бля, ми вас бачили, добрий вечір. Скажи. Ми вас бачили, що хотіли, коротше, бігти тормозити. Якусь тетю висадили, так? Да? Вона ще йшла, там впала трошки. А ми ще хотіли тормознути, казати, бля, думаємо, вже чекаємо вже ж машину теж. Щось. А на натурі 60 гривень на кармані. Що хочеш робити?
додому добратися якось треба. Що, що це ви там? А звідти нас вже трошки заберуть, ми трошки ще почекаємо. Сюди ніхто не хоче їхати. Сюди, каже, бо там теж трошки п'яні, аж Вороновиці. Ух, їбла. Так, там трошки теж п'яні друзі, ти кажуть, що сюди Кайманали їхати, там блокпост проїжджати, каже. Таке, добирайтесь хоч туди, каже. Так, дядько, сядь, висок. Спасибо, гарного вечора. Що ж ти зробиш? Виручати приходиться таких, короче, чуваків. Бля, повністю цей теж дитинство таке безденежне. Ну, типа, ти мелкий. Типа міг би піти на роботу, но типа ти в школу типа ходиш там чи ще кудись і типа, блін, тобі давали там якісь кошти батьки, але ти ж не можеш на них типа нормально розраховувати на ці кошти. А якийсь такий прикол, що ти з Вороновиці приїхав в Вінницю і без грошей цих 50-60 гривень на кармані, що ж ти з них візьмеш? Ти, короче, отака фігня, пацки. Ну, дзвонив Шурак, я йому казав, що я що я їду з водоканалу в Стрижок. Алло? А ти де? Я буду зараз в Київську приїжджати. Де будеш? В Київську приїжджати будеш. Там автовокзал центра. А цей, а куди їдеш? На водоканал. А потім чим будеш добиратися? Хизе, блядь. Та чого ти не думаєш? Головою, блядь. Давай зараз виїду за тобою. Давай. Магула, блядь. Вже без 15-ти, короче. Автобус по-любому вже ж не ходив стрижем. Ой, ладно, короче, пацики, все. Забираю Шурака, їду в АТБ, куплю пару бананів. Та й так вони й жили. То скільки тебе ще чекати? Та я не буду чекати, я поїхав в Стрижавку, завезу клієнта, блядь. Задовбав ти. Добрий вечір. Коротше, пацки, я не знаю, як я додому попаду. Чесно вам кажу. Блять, що ти за дебіл? Ну що ти за дебіл? Ну є ж далі за стовбом розмітка, що ти маєш тут розвертатися. Кстати, от на днях стояли копи і за таку фігню чпокали, якщо що. Коротше, розказую. Ждав Шурака, думаю, зараз, ну він же ж говорив як. Там 5 минут почекаєш мене, типа, і я під'їду. Коротше, він провтикує цифри цих тролейбусів. І їде в центр місто водоканалу. Як таким бути, я не знаю. А я ж в надіжді на те, що він через 5 минут буде. Я запустив всі агрегатори в бік Стрижавки собі, тому якщо прийде заказ, то він зараз быстренько підскочить, прийде в машину, якщо там пару чоловік, то ми собі разом, всі разом поїдемо, типу, в Стрижавку. В ітогі, як я дзвоню йому, він оце розказує, що він завтикав. Мені приходить заказ в Стрижавку по болту за 90 гривень, ну тупо по трасі, короче, прокатався.
я розумію, що я зараз їду, типа, з пасажиром, без Шурака, і мені приходить ще вслід отаке от замовлення з Романа Балаби, це бивша Громова, під'їзд перший на дачі в Стрижовку, коротше, виходить за... Так, вімкнути магніт. За 178 гривень. Мене це влаштовує. Чотенько. Показало 14 хвилин подача. Осталося зараз до подачі 4 хвилини. Ну, зараз трошечки, може, швидше. Ну, карта показує, що туди їхати 10 хвилин. Ну, типу, трошки запізнюсь. Но проблема в тому, що я набираю цих людей, а там виключений телефон. Або не в зоні щось. Так. Тобто, домовитись або спитати, скільки їх людей, навіть немає можливості, поняли? Не знаю, коротше, що робити. Навірно, що зараз поїду по адресі до першого під'їзду, можливо, там будуть чекати мене мої оці пасажири. Коротше, пустого пробігу намотаю зараз стільки, що я не знаю, що це буде. Ну, якби, добре, що Фабія понти бере, ми знаємо, що... Ну, один втік, воно все в плюс буде, бо аренда заплачена за цей день. Мені що, типа, тяжко це прокататися в пустий город, без всяких напрягів, 10 минут пише до клієнта. Хтось там буде писати амортизація, амортизація. Ну, машина в оренді, яка амортизація? Типа, це таке, коротше. Ладно, вже під'їдемо туди, то включусь там. Алло. Погано вас чути. А куди це треба їхати від цієї адреси? А це Тетерська школа, знаєте де? Ще раз? Тетерська школа. Да. Давайте. Хіра не поняв, звісно, блядь, але мене цікавить друге питання. Де Шурак? Ти де? На водоканалі вже. На водоканалі вже? Там, бо я зараз в набережному кварталі. Давай, я розумію. Тепер бажано, щоб їх не була банда на цій дачі. Щоб він був цей чел один. Я виходжу, казав він. От він, походу. Я Володі нам позвонив, да? Так? Я всю дорогу дзвонив. Дзвоню, дзвоню, думаю, буде хтось тут чи не буде. А це я дав Додіку трубку, він п'яний визиває. Громово 8, я говорю, це 15. Ні, це 8 і все. Так, хочу ще попросити вас, знаєш, на водоканалі. Цей. Шурак мій стоїть. Питань немає, шлей буде. Підсяде та й. Задовбаю. Перепутав тролейбус і поїхав місто водоканала на, цей, на театральну, блядь. Ага. А що він не бачив, куди я їде? Я не знаю, що, чи він не шарить, які ці тролейбуси, які там цифри. Не Вінницький ж? Ну, типа в Стрижевці живемо разом, там, але я не знаю, чого він так. Ні, ну я кроме шестерки теж не шарю в цифрах, типу, куди, який тролейбус є. А я теж не це. Ні бені, мені кукуріку. Я бачу, що написано, знаєш, куди треба їхати. Так же сама маршрутка там, по номеру називають. Я не знаю, це, що це за маршрутка. А на дачі це куди заїжджати? Бо там ж, типу, треба. Через об'їзною, як заїжджати типа... на Стрижовку. З об'їзної зразу наліво, типу? Направо, з об'їзної. З об'їзної направо, через ліс.
Или заканчивается налево? Я понял.